Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Предлагаем вашему вниманию спецвыпуск, посвященный всем делам с 12 по 15 включительно декабря 2023 года. Все расчеты делаем за киевским временем. Итак, первый у нас период – это время вторник и среда, когда Луна находится в знаке Стрелец. Плюс ко всему, это время 12-го Гекаты, 13-го новолуния. В эти дни ничего не сеем и не беспокоим рассаду. Для цветов и для комнатных растений актуальны зеленые операции. Делайте, обрезайте что лишнее. И обязательно проверьте на то, есть ли в почве в верхнем слое или под листиками вредители. Пожалуйста, профилактика против вредителей и различных заболеваний. Поливы мы не проводим 12-го, 13-го, целый день не проводим, а после 17:30 начинаем поливать. Начинается время Козерога вечером. Подкормки не проводим. Это время рождения и время после рождения, напоминаю, это не время для того, чтобы юное создание, только рожденный месяц, кормить его котлетами или борщом. Это время водичка и все. Дать ему возможность, чтобы родился, а затем уже начинал дышать и жить в новом периоде. Для сада 12 и 13 здесь актуальны обрезки. Обрезаем и укрываем, если есть необходимость. Ну и не забывайте о защите от вредителей различных, грызунов и зайцев. Зеленые операции 12-13 проводим. Для теплых стран актуальный сбор урожая. Собирайте, делайте заготовки, если это есть в ваших планах. Квашение капусты 12-го нет, 13-го после 18 часов вечера. Вечером уже наступает время Козерога. Очень хорошее время для того, чтобы квасить капусту. Можно готовить настойки из тех трав, которые вы собирали, или ягод 12-13. Но не собирайте в этот период лекарственные травы. Кто-то собирает корни, еще копает. Нет, это время Гекаты и новолуния. Не беспокойте в этот период. У них нету, у этих растений, нужного энергетического запаса и тех элементов питания, которые вам необходимы. Рыбалку на этот период не планируем. Это стрелец, а в стрельце рыба не любит ловиться. Ну и для комнатных овощей актуальны зеленые операции и защита от вредителей болезней. 13-го после 17:30 уже актуальны поливы. Рассмотрим еще 2 дня, это четверг-пятница, когда 14-15 Луна будет находиться в знаке Козерог. Причем 15-го в 19:57 будет переход в следующий знак, в знак Водолей. Поэтому здесь у нас есть какие-то временные рамки, и мы сейчас с вами их рассмотрим. 14-го у нас это Геката, поэтому никаких посевов не проводим и не трогаем рассаду, не беспокоим ее. Зато 15-го, когда Геката завершится, и у нас период Луны без курса с 18 часов 3 минут, поэтому с 7 утра и до 17:30 вечера можно посадить, если же хорошая погода и еще не посадили, озимый лук, чеснок. И это очень хороший период для того, чтобы посеять семена и вершков, и корешков. Те, кто с нами уже давно, они знают прекрасно, что мы всегда вылавливаем время Козерога или Тельца сразу же после момента выхода из Гекаты. И вот этот период очень хороший дает результаты. И корешки, и вершки. С рассадой точно так же работаем с 7 утра до 17:30. Затем все, перерыв пока. Для цветов и комнатных растений у нас будут актуальными 14-го поливы и зеленые операции. И 15-го поливы только до 12 часов дня, потому что начнет работать энергия Водолея, и мы до 12 должны завершить влагозарядку почвы. Ну а зеленые операции можно проводить до конца суток. Поливы
Проводим 14 все сутки, 15 до 12 часов дня на любых растениях. Подкормки не проводим. Напоминаю, это рождение. После рождения малышу месяцу нельзя давать вот эти все тяжелые продукты питания. Или маленькой луне. Хотя по ведической культуре все-таки это мужского рода. Эта планета имеет мужское начало. Но это отдельная тема. Давайте пойдем в сад. А в саду, если хорошая погода, можно продолжать обрезку. И не забываем об укрытии и обязательно, вот это 14 проверьте, если повреждения от зайцев и от грызунов, защитите свои деревья. А вот 15 очень интересно, к этим работам, которые мы назвали, можно добавить важный агроприем. С 7 часов утра до 17:30 вечера можно посадить саженцы любых садовых растений, но уже не в открытый грунт, там, где уже снег, мороз и холод. Если есть такая возможность, получили, купили, почта долго задерживалась, высаживайте саженцы в ведра, в какие-то емкости. У нас есть видео на эту тему, и мы тоже уже себе такую посадку сделали. Так что используйте этот момент, и вы будете уже рассаду саженцев садовых растений иметь к ранней весне. И ваши растения уже как раз образуют маленькие корешочки и будут готовы к тому, чтобы продолжать свою вегетацию и развитие. Зеленые операции на все дни мы вот эти 14-15 проводим, собираем урожай там, где есть этот урожай, заготовки. Квашение капусты 14-15 нужно завершить до 17 часов дня, то есть вечера. 17 вечера это уже летом, это еще день. Далее настойки можно делать, но не собираем лекарственные травы. Кстати, рыбалку можно организовать тоже. Козерог уже этот период бывает, что рыба ловится. Ну и не забываем о комнатных овощах. Для них актуальны 14-го поливы и 15-го поливы только до 12 часов, как и для всех растений. До 12 часов, чтобы могла вода впитаться, даете воздух, и уже у нас водолей с 19:57, это уже четко работает, но всегда 6 часов мы даем на переход, 6-6,5 часов. Поэтому до 12, пожалуйста, завершите поливы, основательные поливы, и подготовьте растения к тому, что пару дней их не будут поливать. Следующая рубрика «Луна для дома, для здоровья» снова же на этот период, с 12 по 15 декабря включительно 2023 года. Как всегда, рассмотрим энергии, а энергии здесь очень сложные. В первую очередь у нас идет квадрат Солнца к Нептуну, это раз. Далее новолуние у нас в час ночи 32 минуты 13 декабря. Ретроградный Меркурий тоже начинается 13 и продолжается Солнце в квадрате к Нептуну до 17 декабря. Очень сложный напряженный период. Там еще есть другие аспекты, которые говорят о том, что этот период ни в коем случае не подходит для начала дел. Поэтому не начинаем новые дела, и это не подходит время для дорогостоящих покупок. Пойти купить носки или варежки в подарок на Новый год, конфеты, это да, но что-то крупное, ценное, тут будет столько всяких испытаний для человека, что вы будете потом жалеть. Поэтому перенесите. У нас после рождественских праздников, то есть после где-то 5 января, будет уже хороший период для покупок. А пока, увы, до Нового года ничего хорошего нет. А теперь идем в дом 12-13. Печка. Это стрелец, знак стихии огня. Пожары, просто быстро все загорается, и из искры возгорается большое пламя. Будьте внимательны. На период Гекаты и новолуния не планируем стрижку волос, стрижку ногтей и покраску волос. Но вот этот период, кстати, можно мыть волосы. Сауну не планируем, очень сложный период. Уход за кожей 12-го нет, а вот смотрите, 13-го после 18 часов, когда уже будет Луна в знаке Козерог, маски будут работать хорошо. Очистка кожи завершаем 12-го утром, завершаем цикл очистки кожи.
И уже далее у нас рождение Луны и растущая Луна дальше пойдет. Мы не используем этот период для очистки кожи. А вот очищение организма можно запланировать на 12 и 13. Рукоделие в Стрельце лучше ничего не начинать, бесполезная трата времени. А вот вечером уже 18 часов 13 можно заняться и творчеством. Для теста актуально немного больше жидкости. Стирку и уборку не планируем, это Стрелец, качества никакого. Зато ремонтные работы прекрасно будут 12, 13 до 12 часов дня, не позже. И проветриваем вещи 12 при хорошей погоде, 13 тоже до 12 часов дня. Остается у нас еще 2 дня, это 14 и 15. Козерог, печка, камин, возможен дым, будьте внимательны. Нельзя 14 стричь волосы, стричь ногти и красить волосы. Это геката. Это еще очень сложный период. Зато 15 можно стричь волосы, ногти, красить волосы, особенно корни хорошо будут. В такой период с 7 часов утра 15 и до 17 часов 30 минут вечера. Прекрасный период, можно этим заняться. Тем более конец недели, это пятница. Можно мыть волосы эти 2 дня. Сауну не планируем, очень сложный период. Уход за кожей прекрасно 14, 15 до 18 часов вечера. Очистка кожи уже все, мы завершили цикл. Очищение организма еще можно 14 декабря, а уже 15 нет. Рукоделие прекрасно в Козероге получается, трудитесь. Тесто норма по рецепту. Стирка и уборка будут качественными 14 и 15. А вот ремонтные работы и проветривание вещей на этот период не планируем. Качество будет отвратительное. А теперь пару минут посвятим здоровью. Итак, 12 и 13 декабря 2023 года Луна будет находиться в знаке Стрелец. Сложный период – это время гекаты и рождения юного месяца юной Луны. Итак, в этот период в Стрельце на что нужно обратить внимание? Уязвимы печень, тазовые кости, органы малого таза, бедра, кровеносная и нервная системы. Будьте внимательны, под ударом кровеносная и нервная системы. При Луне в Стрельце нельзя проводить операции на печени и другие полостные операции, при которых наблюдаются большие кровопотери, а также нельзя проводить ортопедические операции. В этот период обостряются такие болезни, как цирроз, гепатит, гипертония, ишемическая болезнь сердца, опасные бактериальные, вирусные и паразитарные инфекции. Но можно лечить в этот период органы дыхания, ангины, бронхиты, трахеиты, риниты, гаймориты, конъюнктивиты. И лечить хорошо в этот период мигрени, гипер- и гипотонии, щитовидную и вилочковую железы. Ну и в этот период съемки всяких органов наших и систем менее всего вредны для нашего организма. 14 и 15 декабря Луна будет находиться в знаке Козерог. А в этот период уязвимы желчный пузырь, скелет, костная система, то есть все кости, суставы, сухожилия, и особенно обратите внимание на колени. При Луне в Козероге нельзя проводить операции на костях, на коленных суставах, на костном мозге нельзя удалять зубы. Будьте внимательны, уязвимы кости, любые кости нашего тела и велика опасность переломов. Поэтому будьте внимательны, сейчас погода такая, не спешите, чтобы не упасть. Легко все ломается. В этот период обостряются болезни, такие как радикулит, желчекаменная болезнь, межпозвонковые грыжи, остеохондроз, артрит и артроз. Можно проводить операции в этот период на легких, на желудке, на двенадцатиперстной кишке и можно в этот период на пищеводе проводить операции. Эффективно лечение в этот период астмы, заболевания дыхательных путей, диабета, гастрита, гастроэнтерита, болезней желудка, язвы и двенадцатиперстной кишки.
Вот и подошел к завершению наш сегодняшний спецвыпуск. Его подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Желаем вам тепла и уюта в ваших домах, здоровья вам и вашим родным. Встретимся обязательно в следующем выпуске. Всего вам самого доброго. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск, який у нас побудований з 12 по 15 включно грудня 2023 року. Розклад робимо за київським часом. В першу чергу розглянемо вівторок та середу, це коли місяць знаходиться в знаці Стрілець, 12 та 13 грудня. Причому 12-го – це час Гекати, а 13-го – час народження молодика, новомісяча, і воно буде о 1 годині 32 хвилини ночі. Що ж в цей час можна робити? Сіяти нічого не сіємо і розсаду не турбуємо в ці 2 дні, 12-13. Для квітів та кімнатних рослин на ці 2 дні актуальні зелені операції, захист від шкідників та хвороб. Єдине, що для квітів кімнатних рослин 13-го ми сюди додаємо поливи після 17 години 30 хвилин. Поливи для всіх рослин 12-го вони неефективні, 13-го до 17:30 також неефективні. Після 17:30, коли вже почнуть працювати енергії стихії землі, будь ласка, поливайте. Але підживлення не проводимо. Нагадую, це час, коли народжується молодик, а при народженні ні в якому разі не даємо йому чи голубців, чи картоплі якоїсь смаженої. Ні в якому випадку цього не робимо, тому що це час, коли місяць народжується. Будь ласка, не користуйтеся підживленнями на цей період. В саду можна проводити при гарній погоді обрізку, укриття теплолюбивих рослин, та ще й обов'язково треба передивитися, як гризуни чи вони не попали до ваших рослин, і від зайців треба теж захистити всі саджанці садових рослин. Зелені операції на будь-яких рослинах проводимо 2 дні, збираємо врожай в теплих країнах та робимо заготівлі. Квашення овочів і капусти 12-го ні, а 13-го після 18-ї години вечора, будь ласка, так, смачного. Далі настоянки готуємо 12-13, але не збираємо лікарські рослини та не йдемо на риболовлю. Для кімнатних овочів актуальні зелені операції, захист від шкідників та хвороб та поливи після 17:30 уже 13 грудня. А наступні 2 дні також дуже важливі, і тут треба розібратися, все зробити правильно. 14 грудня Козиріг. Дуже добре, але це Геката. Геката – дуже складний період. І вона буде продовжуватися до 1 години 32 хвилини ночі 15-го. І у нас виходить, що ми не можемо сіяти 14-го нічого і садити, а 15-го можемо після 7 години ранку вже розпочинати ці важливі роботи. Можна сіяти, садити, зараз розглянемо, що з 7 години ранку до 17 години 30 хвилин. Далі вже буде перехід місяця, готуватися буде місяць до переходу в інший знак і буде місяць без курсу. Тому, будь ласка, до 17:30 завершіть всі посіви та посадки. Що ми можемо садити? При гарній погоді висаджуємо озимий часник та цибулю, а також дуже гарний час, уже і наші підписники знають, що після Гекати, якщо після Гекати вже чистий йде, чиста енергія, то можна використовувати козиріг та телець для того, щоб посадити і вершки, і корінці. І результат завжди нас радує. Але це повинні бути телець або козиріг. І в нас в даному випадку козиріг. Тому з 7 години до 17:30 висаджуємо ці рослинки, насіння. І, до речі, розсаду можна теж висаджувати, пікірувати її, пересаджувати 15-го тільки з 7 години ранку до 17 години 30 хвилин вечора. Квіти та кімнатні рослини, для них дуже актуально буде, дивіться, 14-го це Геката, робимо тільки поливи.
і зелені операції, а ось з 15-го поливить тільки до 12 години дня. Будь ласка, 12 година. Чому до 12? Тому що наступний знак Водолій – це коли рослини дихають. Тому треба встигнути, щоб вся волога попала до корінців, треба дати повітря, а потім уже декілька днів, 2 дні, це точно не використовувати полив. Будьте уважні. Ну і можна проводити зелені операції на квітах та кімнатних рослинах до кінця доби. Поливи ми проводимо 14-го для всіх рослин і 15-го до 12-ї години. Це для всіх рослин. Підживлення не проводимо. Народився місяць. Дуже-дуже молодесенький. Тільки оченята відкрив. Будь ласка, ніяких підживлень, ніяких борщів та котлет. Для саду актуальна 14-го обрізка та укриття і захист від гризунів та зайців. А ось 15-го є ще такі, хто купує або отримує ще посилки з саджанцями садових рослин. Ми висаджуємо, ми нещодавно таке робили в цьому місяці, був гарний період, і ми висаджували наші дерева, які ми купили, у відра. Отож, можна у відра, якісь кашпо чи великі горшки просто отримали і посадіть. І зволожена земля повинна бути, але не повинно бути дуже багато води, наступний знак не підходить для цього. Можна просто трошечки зволожену землю, а пізніше поки що потримайте або в приміщенні десь, де у вас немає холоду сильного, або в теплиці, так як ми тримаємо зараз поки що в теплиці свої рослини. А потім, коли вже ґрунт буде нормальний, не буде дуже вологий, можна занести буде в погріб, ще в якесь місце, там, де у вас буде температура біля 0. І можна зберегти ці рослини до березня наступного року, виносити на двір і потім як розсаду посадити в садок. Тому що тоді невідомо, коли буде продаватися, дуже пізня весна, поки хто що відкриє. А зараз є така можливість, і розпродажі є, і є ці, можна зробити закази, робіть і отримуйте ці посилки. І знаю, що отримуєте, будь ласка, висаджуйте. Наступний агроприйом – це зелені операції. Для будь-яких рослин так проводимо. І до кінця доби 15-го, добрий час. Збираємо врожай в теплих країнах та робимо різні заготівлі, не тільки овочеві та ягідні або з рослинництва, а і готуємо різні заготівлі з продуктів птахівництва, тваринництва. Квашення капусти 14-го гарна доба. 15 до 17 години. Настоянки готуємо ці 2 доби, не збираємо лікарські рослини ще, але можна запланувати риболовлю для кімнатних овочів. Актуальні тільки поливи 14-го і 15-го поливи до 12 години дня. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з 12 по 15 грудня 2023 року. Спочатку розглянемо енергії, а енергії дуже напружені. Я назву тільки декілька таких моментів. В цей період будуть напружені енергії між Сонцем та Нептуном, буде Сонце в квадраті до Нептуна. Далі 13-го народжується новий місяць. І з 13-го починається ретроградний Меркурій. Далі цей період Геката 14-го йде, Сонце в квадраті до Нептуна продовжується, і Меркурій продовжується. Тобто у нас цей період дуже складний. І Геката, і напружені відносини між планетами, та ще й ретроградний Меркурій. Тому не починаємо ніякі справи. І не купуємо дорогі речі. Тут такі можуть бути цікаві ситуації, що ви потім будете дуже-дуже жалкувати про те, що ви це зробили. Перенесіть на січень місяць свої дорогоцінні покупки. А тепер зайдемо в будинок 12-13. Це знак стрілець, а значить стихія вогню. Груба камін. З маленької іскри дуже швидко загорається велике полум'я, тому можуть бути пожежі. І пожежі і не тільки груба камін, різні прилади, будьте уважні. На ці 2 дні не плануємо стрижку волосся, стрижку нігтей
нігтей і фарбування волосся 12-13. Але мити волосся можна. Сауну не плануємо. Ми, до речі, будемо говорити про здоров'я, ви зрозумієте чому. Тим більше, що геката та народження місяця. Догляд за шкірою 12-го не плануємо, 13-го після 18-ї години вечора. Очищення шкіри. Отут уважно. 12-го вранці. Завершаємо цикл. У нас на спадаючому місяці був цикл, ми його завершуємо вранці 12-го. 13-го вже все. Очищення організму можна приводити в гекату та в народження молодика, тобто 12-13 так. Рукоділля не плануємо, тільки можемо 13-го ввечері після 18-ї години вечора. Для тіста актуально трохи більше рідини. Прання та прибирання не плануємо в стрільці, воно буде неякісним, але ремонтні роботи будуть гарні 12-го та 13-го тільки до 12-ї години дня. І можна провітрювання речей проводити, коли буде в нас 12 і 13, будь ласка, до 12 години дня. Наступні 2 дні, 14-15. З грубою каміном будуть проблеми, дим може бути. А ось тут будьте уважні, 14-го геката, тому не плануємо на 14 стрижку волосся, стрижку нігтей і фарбування волосся. Тепер ми не трогаємо волосся та нігті 14-го, а ось дивіться, 15-го можна ці всі роботи зробити з 7 години ранку та до 17 години 30 хвилин. Це п'ятниця, дивіться, гарний час, кінець неділі можна запланувати і зразу ж ці важливі роботи з волоссям та з нігтями зробити. Але мити волосся можна ці 2 дні повністю, вся доба. Не плануємо сауну. Догляд за шкірою. Гарно працюють маски 14 та 15 тільки до 18 години. Очищення шкіри ні, завершився цикл. Очищення організму тільки плануємо на 14-15 вже ні. Рукоділля в Козирозі завжди цікаві творчі роботи виходять і дуже гарні. Для тіста це норма по рецепту, можна планувати прання та прибирання, буде якісне. А ось ремонтні роботи та провітрювання речей будуть неякісними. Це так м'яко говорячи. А тепер розглянемо рубрику про здоров'я. Це дуже важлива рубрика, і ми зараз з вами дізнаємося особливості кожного дня. 12 та 13 місяць в знаці стрілець. Крім того, що це геката, це молодик, напруження є. Ще й до всього в стрільці вразливі печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова системи. Тому не плануємо в цей час сауну. Під ударом кровоносна та нервова системи. І організм дуже ослаблений. Це ж завершується, помирає старий місяць і народжується новий. І в цей період 12 та 13 в стрільці не можна проводити операції на печінці та інші порожнинні операції, при яких спостерігаються великі крововтрати, і не можна проводити ортопедичні операції. В цей час можуть загострюватися такі хвороби – цироз, гепатит, гіпертонія, ішемічна хвороба серця. І в ці дні небезпечні бактеріальні, вірусні та паразитарні інфекції. Але можна лікувати в цей час органи дихання, тобто ангіни, бронхіти, трахеїти, риніти, гайморити, кон'юктивіти, а також мігрені, гіпер- та гіпотонії. І лікуйте в цей час щитовидну та вилочкову залози. І можна проводити в цей час сканування різних органів. А тепер далі будемо йти. У нас 14 та 15 ще 2 дні. Це буде місяць в знаці Козиріг. А в цей час вразливі жовчний міхур, скелет, кісткова система. Тобто всі кістки, суглоби, сухожилля. Особливо коліна. Зверніть увагу на коліна. Не можна проводити в цей час операції на кістках, на колінних суглобах, на кістковому мозку. Не можна видаляти зуби. Вразливі всі кістки та кісточки нашого тіла і велика небезпека переломів. В цей час загострюються такі хвороби, як радикуліт, жовчно-кам'яна хвороба, міжхребцеві грижі, остеохондрози, артрити та артрози.
Ефективне лікування дихальних шляхів, діабет, гастрит, гастроентерит, хвороби шлунку, можна лікувати виразку та хвороби 12-палої кишки. І якраз цей період підходить для операцій на дихальних шляхах, на шлунку, на 12-палій кишці і на стравоході. Тобто, ще раз нагадую, 14-15 – це ще геката, і можна запланувати операції на дихальних шляхах, на легенях, на шлунку, на 12-палій кишці та на стравоході. Ось і завершується наш сьогоднішній спеціальний випуск. Його підготували Раїса Горіченко та Олександр Волік. Бажаємо вам здоров'ячка, вам та вашим рідним, успіхів у всіх ваших справах. Бажаємо тепла та затишку у ваших будинках, миру вам та добра. І до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.